ваш, шановні миколаївці, ви дивитесь телеканал «Миколаїв». В прямому ефірі програма «Це вас хвилює». В студії для вас працює Віолетта Розінян. І сьогодні у нас в гостях начальник головного територіального управління юстиції Миколаївської області Роман Возняк. Роман Іванович, дякую, що ви сьогодні з нами, дякую, що тримаєте руку на пульсі подій. І ми поговоримо про роботу органів юстиції в Миколаївській області. Отже, почнемо з найактуальнішого питання – це рейдерські захвати. Давайте розкажемо взагалі, що це значить для наших городян і наскільки це актуальне питання на сьогоднішній день в нашій області. Дякую. Ну, давайте відразу повернемося до законодавства і скажемо, що ми сьогодні дуже часто використовуємо термін рейдерство, рейдери, рейдерські захоплення. Але, в принципі, в законодавстві на сьогоднішній день немає чіткого визначення, що таке рейдерство, да? І яке від покарання за нього існує. Ми розуміємо, що є кримінальний кодекс України, який передбачає, що є шахрайські дії, є там підробка документів, є перевищена там повноважень. Але будь-які ці дії направлені на недружнє поглинання підприємств, неправомірне захоплення нерухомого майна, це і є фактичне рейдерство. Тобто в той випадку, коли людина втрачає своє право власності на нерухоме майно або на бізнес, в той час, коли внаслідок неправомірних дій третіх осіб людина втрачає право користування, ми говоримо, що є факти рейдерства. В будь-якому разі, при різних ситуаціях треба досліджувати той чи інший факт рейдерства і говорити, які ознаки саме кримінального злочину були в тих чи інших діях. Чи це були ознаки шахрайства, чи це були ознаки підробки документів, чи це були ознаки іншого кримінального правопорушення. Але в будь-якому разі ми повинні розуміти, що рейдерство – це порушення прав власності громадян і інших осіб, які є власниками. Це може бути і іноземці, і особи без громадянства, да, у нас. Сьогодні, саме в час збирання врожаю, в Україні постало питання, актуальне питання антирейдерської кампанії саме на теренах земель сільськогосподарського призначення і боротьба з можливими фактами рейдерства щодо збіжжя. У нас сьогодні працює антирейдерштаб. Я хотів би подякувати обласній телерадіокомпанії, що саме ваша сьогодні зйомочна група була разом з нами. Ми в якості роботи мобільного конституційного пункту сьогодні перебували на теренах Доманівського району, зустрілися з людьми, які виставляли свої прохання, виставляли свої побажання, розказували свої життєві ситуації. Навіть до нас звернувся один керівник сільськогосподарського підприємства, який жодним чином не повідомив нас про можливе порушення права користування або власне земельної ділянки, але він просто виставив свою громадянську позицію стосовно того, що є факти нецільового і неналежного використання земельсько-господарського призначення іншими користувачами. Були надані фотодокази, були надані документи щодо переписки з органами влади, які розташовані на теренах Миколаївщини, листи до органів правоохоронних. Навіть нам надана була фотокартка однієї земельної ділянки, поля, де декілька десятки квадратних метрів росте рослина, яка дуже нагадує наркотичну рослину. Тому ми взяли ці фотокартки, буквально сьогодні буде працьований лист на ім'я керівництва Національної поліції в Миколаївській області, що є такий факт, для того, щоб могла виїхати відповідна опергрупа, дослідити цей факт, дослідити, що це за рослини, і якщо є необхідність, щоб вони були знищені. Тобто, наскільки я розумію, що органи юстиції Миколаївській області плідно співпрацюють з громадянами і виїжджають до районів, до районних центрів, щоб працювати з громадянами. Ну, дивіться, ми працюємо, по-перше, це наш обов'язок, підняття рівня правової культури населення, це наша функція. І також у нас є партнери з нашої системи, системи надання безоплатної вторинної правової допомоги, які вже безпосередньо надають або власними силами, або за рахунок призначення безкоштовних адвокатів людям безкоштовну правову допомогу. Але
Сьогодні ми ще є членами робочого штабу з протидії антирейдерським захопленням землі, які створені відповідно до розпорядження Миколаївської обласної державної адміністрації, відповідно до рекомендацій уряду України, туди війшли представники органів правоохоронників, органів юстиції, земельного управління, інші представники організації. Але ми не тільки співпрацюємо, це наш обов'язок, не тільки в рамках антирейдерського штабу, а і ще в рамках тих функцій, які держава поклала саме на органи юстиції. Це права бізнес, підняття правової культури і безпосередньо правовий захист наших громадян. І сьогодні ми говоримо про те, що ми гарантуємо цей безкоштовний високопрофесійний державний сервіс в сфері державного захисту. Де його можна отримати? Чи є певний графік є. Роботи, де люди все можуть? 1 вересня 2017 року ми всі з вами, громада Миколаївщини, буде святкувати день народження системи безоплатної правової допомоги, а саме бюро. Саме рік по тому, 1 вересня, у нас в кожному районному центрі відкрили двері бюро безкоштовної правової допомоги. Тобто в кожному районному центрі є. Є працівники, які працюють 7 днів, повний робочий день, 5 днів на тиждень. Є часи чергування ще після робочого часу, куди люди можуть звертатися і отримати як первинну правову допомогу, це допомога, що гарантує доступ людини до права, так і вторинне, це доступ людини до правосуддя. Крім того, до 15 листопада, відповідно до рекомендацій уряду України, у нас буде працювати цей антирейдерський штаб. На сайті як головного територіального управління юстиції, так і на сайті Міністерства юстиції України розміщені графіки виїздів мобільних груп. Наприклад, сьогодні ми були в Доманівці, якщо я не помиляюся, 5 вересня вже заплановано наш візит до інших районних центрів. Ми обійдемо всі районні центри до 15 листопада, ми дамо допомоги. І крім того, хочу сказати, що з часу роботи штабу на сьогоднішній день вже 70 особам призначена безкоштовна правова допомога. Цю допомогу надають як адвокати системи безоплатної правової допомоги, так і безпосередньо відповідальні працівники бюро безоплатної правової допомоги. На сьогоднішній день ці люди, які до нас звернулися з земельних питань, з питань захисту своїх прав, готуються процесуальні документи, складаються відповідні запити від імені цих осіб для того, щоб сформувати справу. І якщо буде потрібно, ми виходимо на судовий процес з метою просити вже Високий суд захистити права людини в тим чи іншому питанні. То, шановні телеглядачі, якщо у вас є якісь проблеми, питання, ви можете зайти на офіційний сайт управління юстиції Миколаївської області і дізнатися, коли і де працює безоплатна правова допомога. Крім того, на сайті Міністерства юстиції є такий самий графік взагалі по всій країні. Тобто можна, навіть якщо у вас є там свої земельні права в інших областях, і там також працюють мобільні групи, ви можете ознайомитися і знати, що в Одеській області, або там в Донецькій області, або в Луганській області також відповідні групи їздять, і можна звернутися або порадити своїм знайомим, своїм близьким, які потрапили в погану ситуацію. Скажіть, будь ласка, як адресу з офіційного сайту? Ніжас Гов'єй. Перепрошую, ще раз. Міжазгою. В будь-якому пошуковачі інтернету можна написати просто Міністерство юстиції України. І вискочить там відразу на головній сторінці розміщення графік роботи мобільних груп. Чудово. Але органи юстиції займаються не лише рейдерськими захопленнями. Ні, ми протидіємо рейдерським захопленням. Так, протидії рейдерських захоплень і безоплатну правову допомогу. Але у вас ще є такий чудовий проєкт, який називається «Шлюб за добу». Розкажіть, будь ласка, як це діє? Є суперпроєкт. Розпочав він в січні місяці 17-го року. На сьогоднішній день ми можемо констатувати факт, що даний проєкт користується шаленим попитом у наших громадян, люди звертаються. Не держава їм визначає час і місце реєстрації шлюбу, а саме молодята визначають тоді, коли їм зручно оформити свої відносини, створити сім'ю і народжувати дітей. Да?
На сьогоднішній день у нас є в місті Миколаєві два розпорядника весілля. Це Палац урочистих подій Миколаївської міської ради і це комплекс музею Старофлотської казарми. Туди людина звертається, оформлює документи щодо надання послуги, визначає свій день, час приходу на весілля. З часу, коли ми запустили даний проект саме на теренах міста Миколаєва, це січень місяць 17-го року, вже більше 14,5 тисяч осіб скористалися даним проектом, даною процедурою. Людям зручно. По-перше, ми забезпечили комфортні умови молодятам, да? Люди обирають. Тобто є у нас люди, які нумерологію люблять, да? Коли хочуть, щоб це було там 7.07.2017. Раніше це були черги, раніше, давайте, це були корупційні ризики, раніше це були можливі там непідозри, яких не повинно бути. А саме головне, людям було незручно. Сьогодні держава забезпечує високий якісний державний сервіс, що людина обирає так, як їй зручно. І ми чекаємо сьогодні вже, що восени почне працювати після канікул Верховної Ради України. Ми чекаємо, що будуть відповідні внесені зміни до Сімейного кодексу України. І взагалі той бар'єр 30-денного терміну, який залишився ще за давніх часів, буде змінено і буде встановлена нормальна традиція, що людина сама вправі обирати, в який день, в який час їй можна укласти шлюб. А на сьогоднішній день ця стара система, вона ще працює? Вона працює, тому що Сімейний кодекс вимагає. Да? Всі види державної реєстрації цивільних актів, вони працюють відповідно до норм Сімейного кодексу. Сімейний кодекс вимагає, що після надання заяви протягом 30 днів відбувається реєстрація шлюбу. І закон ставить випадки, коли цей строк може бути зменшений. Це наявність сумісної дитини, наявність вагітності, наявність там хвороби і інші випадки, коли цей строк може бути зменшений. Коли у нас законодавець виставляє питання інші випадки, да, не окреслені, то ми розуміємо, що це все в лапках і починаємо. Ми розуміємо, що люди виходять, одружуються з іноземними громадянами. Дуже часто подають заяви, а час перебування візи менше, ніж місячний термін. А це що? Це вже корупційні ризики. Да? Починають люди шукати чи вагітність, чи щось інше. Саме в рамках пілотного проєкту, який нам дозволив в якості експерименту уряд України це провести, ми довели, що може це все перевести на законні підстави і вбрати корупційну складову. Людина приходить з комунальним підприємством або державним підприємством, укладає контракт на проведення весілля, визначає для себе сценарій весілля, відповідні працівники відділу державних реєстрації актів цивільного стану забезпечують документально це оформлення. Людина приходить тоді, коли їй треба, без черг, без хабарів, без корупції. Чудово. А така, такий досвід є лише в Миколаївській області, чи ні. Це на сьогоднішній день в усіх обласних центрах, де досвід є. Першими були міста Київ, місто Одеса, були в Херсонській області також було визначено місце, тому що ті люди, які зараз перебувають на окупованій території Автономної Республіки Крим. Потім була друга хвиля, коли уряд дозволив додатково провести, і саме місто Миколаїв, воно було в другій хвилі. На сьогоднішній день уряд знову розширив мережу міст, де проводиться даний експеримент. І крім того, хочу зазначити, що ми також вийшли сьогодні з пропозицією, щоб розширити коло міст на теренах Миколаївщини, де можна проводити реєстрацію шлюб за добу. Тому що сьогодні вона відбувається лише в місті Миколаєві. Будь-яка особа може прибути до міста Миколаєва і оформити цей шлюб. Крім того, я хочу сказати, що сьогодні оформити шлюб можна в будь-якому місті України. Раніше ми були прив'язані до місця проживання. Сьогодні, якщо ви бажаєте одружитися в місті Одеса, ми можемо приїхати до міста Одеса і там відповідно скласти документи і вкласти державну реєстрацію. Чудово. Скільки коштує ця процедура? В різних містах по-різному. Все залежить від розпорядника весілля, який сценарій вони пропонують. Да, тому що туди входять певні сценарії, певні обряди і так далі. Але я вам хочу сказати чесно, що за нашим внутрішнім аналізом це набагато дешевше, ніж раніше була корупційна складова. Набагато дешевше.
Дякую. Також є зручною послугою – це видача свідоцтва про народження у пологовому будинку. Розкажіть, будь ласка, про цю процедуру. Супер послуга. Значить, ми почали її в місті Миколаїві в 16-му році, грудень 15-го була перша видача, третій пологовий будинок, потім інші пологові будинки. На сьогоднішній день я з гордістю заявляю, що абсолютно всі пологові будинки Миколаївщини приєднані до даного проєкту, і саме Миколаївщина займає лідируюче місце в Україні за статистичними даними. У нас кожні три дитини з чотирьох народжених виходять зі своїми матусями з пологового будинку, маючи на руках свідоцтво про народження. 77% дітей у нас отримують свідоцтво про народження саме в пологовому будинку. Ми пішли далі. Ми сьогодні в координації з органами місцевого самоврядування. Дякую нашому міському голові, який долучився до позитивного досвіду роботи. Ми також пропонуємо людям сьогодні, окрім державної реєстрації народження дитини в пологовому будинку, ще і державну реєстрацію місця проживання, а також в координації з органами соціального захисту ми проводжуємо проєкт, щоб матуся і отримувала також документи щодо отримання допомоги про народження дитини. Для того, щоб 3 доби в середньому сьогодні жінка перебувала в пологовому будинку, якщо все гаразд, да, зі станом здоров'я матусі і дитинки, через 3 доби вона виходить з пологового будинку, маючи на руках весь комплект документів і більше нічим не турбується. Вона турбується тільки тим, що вона вирощує нам нового щасливого громадянина України. Ага, це дуже зручно, але куди молодим батькам треба звернутися, щоб скористатися цією процедурою? До будь-якої медсестри в пологовому будинку. Ага. І вона підведе або батька щасливого, або матусю щасливого, до працівника відділу, який 2 рази на добу приходить до пологового будинку, бере документи, записує ім'я, яке бажає працівник, виходить до відділу ДРАС, реєструється і на наступний день, або ввечері, або наступний день приносить, вручають документи матусі. Тобто до будь-якої медсестри, до будь-якого лікаря можна звернутися. Є інформаційні стенди, але ми розуміємо, да, в якому стані знаходиться матуся. Постійно дякую нашим медичним працівникам, вони інформують про це людей. І я думаю, що вони інформують позитивно, тому що от, ну, 77%. Да, сьогодні ми були в СМТ Доманівка, задав питання, скільки у нас дітей зареєстровано в рамках цього заходу в пологовому будинку. Мені озвучили, що в Подоманівському пологовому будинку 100%. Лише один був випадок, коли батьки відмовилися реєструвати пологовий будинку. Чому? Тому що вони самі мешкали в місті Києві. Дитина народилася в місті Доманівка, і вони бажали, щоб саме народження було зареєстровано в місті Києві. Вони сказали, ні, ми будемо реєструвати в місті Києві. Це відмова. Всі інші 100% людей, ну, це право людей. Тому що наш проєкт, він же ж, ми не нав'язуємо. Ми говоримо, це ваше право вибору. Саме головне – мати право вибору. Ви можете скористатися сервісом зручності. Ви можете, якщо ви не визначилися з іменем дитини, якщо у вас там нема з собою документів або що, ми можемо по загальній процедурі, після виписки з пологового будинку, звернутися до відділу державної реєстрації цивільного стану або, а якщо ми жителі сільської місцевості, до сільської ради і проводиться державну реєстрацію. У вас є право вибору. Обирайте те, що вам зручне і те, що вам ближче. На сьогоднішній день всі пологові будинки працюють? Всі пологові будинки Миколаївщини працюють з даним проєктом 100%. Тож молоді батьки користуйтеся зручними програмами. Це народжуйте дітей, а про документи подбає держава. Так. Чудово. І є зміни у нас в тюремній системі. Розкажіть, будь ласка, детальніше. Ну, ми знаємо, що відбулися відповідні зміни в законодавстві. Сьогодні пенітенціарна система є органом, що входить в керівництво Міністерства юстиції України. У нас є профільний відповідний заступник міністра юстиції Денис Чернишов. І основним напрямком роботи Міністерства юстиції бачить реформу пенітенціарної служби. Особливий напрямок – це створення системи пробації. У нас в Миколаєві, в Миколаївській області вже створені відповідні відділи пробації, діяльність яких буде і була, і буде направлена на те, щоб винайти модель, коли можна змінити вид покарання замість обмеження або позбавлення волі на інше. За, наприклад, злочини, які не тяжкі, не важкі. І ми розуміємо, що людина, ну, вона повинна мати шанс на виправлення.
Розуміючи, що якщо людина попадає в заклади, де є позбавлення волі, шанси на виправлення, вони дуже маленькі. І саме система пробації направлена на те, щоб працювати з тими людьми, до яких суд не застосував заходи позбавлення волі, це умовне покарання, да, або там з відстрочкою від покарання, або інші види покарання. Працювати, там працюють психологи, там працюють юристи, для того, щоб допомогти людині, допомогти їй, можливо, і отримати якусь професію, і профорієнтування пройти. Вони працюють також і в закладах позбавлення волі, тому що наша основна мета, що людина, навіть якщо вона поступилася, навіть якщо вона порушила закон, скоїла злочин, вона повинна все-таки пройти це випробування і вийти людиною. Вона повинна бути не зламана, вона повинна бути не знищена, вона повинна все-таки мати шанс повернутися до суспільства, продовжувати жити чесним життям, тому що вона покарання вже відбула. І саме сьогодні система пробації, ми використовуємо європейський досвід, у нас сьогодні в планах зміна системи СІЗО, це винесення їх за рамки центру міста. Також прийнято рішення щодо Львова, щодо Одеси, щодо Києва, що буде будівництво нових закладів тимчасового тримання за стандартами відповідними санітарними нормами і так далі. А ті інвестори, які будуть будувати, їм буде передано ті СІЗО, які раніше знаходяться в центральних частинах міста. Тому що давайте згадаємо місто Київ і так далі. У нас фактично в центрі міста знаходиться такий не досить позитивний заклад виконання покарання. Тому сьогодні ви бачите, що реформи відбуваються, вони йдуть болюче, є проблематика, але ми працюємо над цим. Я думаю, що найближчим часом, завдяки нашим міжнародним партнерам, завдяки і громадським організаціям, які працюють в сфері дослідження питання виконання покарань, ми все-таки перейдемо до нормальної людської системи пенітенціарної служби від тієї, не досить позитивної, яка була раніше, діагностикою була направлена, не на перевиховання, давайте будемо чесно про це говорити, що раніше система була направлена на знищення. Це система ГУЛАГу нам показує, наша історія Радянського Союзу і так далі, що система була направлена на знищення людини як особистості. Якщо не фізична, то як особистості однозначно. Цьому депозитив не повинні. Дякую. Скільки ця система у нас працює в Миколаївській області і які вже є позитивні результати? Після того, як було ліквідовано управління спеціальної служби Миколаївської області, було створено Одеське міжрегіональне управління, яке скеровує свою роботу на 5 областей і Автономну Республіку Крим. У нас в Миколаївській області були створені відповідні підрозділи пробації. Вони розміщуються в тій самій будівлі, де раніше розміщується реєстраційна служба, пенсіонна служба. І сьогодні є вже позитивний досвід. Чому? Тому що, досліджуючи питання міжнародних організацій, стан роботи психологів, стан роботи з людьми молодого віку, які скоїли правопорушення, аналіз і опитування, аналіз і динаміки статистики говорять, що є вже позитивні результати. Але враховуючи те, що менше року фактично ця система працює, більша частина першого півріччя 2017 року була направлена на те, щоб створити цю структуру, створити структуру, штатний розпис, кадровий потенціал набрати. То саме в другому півріччі ми вже очікуємо беззаперечно ті результати, які мають бути. Але саме головне, я хочу сказати, що на сьогоднішній день ми особисто приймали участь в моніторингу наших закладів виконання покарань разом з органами прокуратури. Нам було виявлено те, що дуже велика кількість людей засуджених працювали без фронту до договорів. Сьогодні ведеться робота, що всі люди навіть засуджені. Якщо вони працюють, з ними повинні бути укладені трудові договори, вони повинні отримати заробітну плату не менше, ніж встановлено мінімальний розмір державою. Повинні бути відрахування податків, бюджету, пенсійного фонду і так далі. Тобто це повинна бути нормальна праця, а не використання рабської праці. Вже вважаю позицію, бо це гарантія захисту прав людини. Дякую. Пане Романе, завтра до нас приїжджає міністр юстиції України. Завтра до нас приїжджає заступник міністра юстиції Олена Сукманова. Прононсуйте, будь ласка, подію. У нас в рамках роботи антирейдерських штабів і міністр юстиції, і всі заступники міністра юстиції сьогодні їздять по областям і приймають участь в роботі антирейдерських штабів. І саме завтра
Ми очікуємо на офіційний візит заступника міністра з питання державної реєстрації Олени Сукманової, яка буде приймати участь в роботі антирейдерського штабу, де ми будемо звітувати, що ми зробили на Миколаївщині. Будемо слухати наших партнерів, членів штабу. І будемо долучатися разом з вищим керівництвом Міністерства юстиції до питання захисту прав людини. Дякую. Я вам бажаю успіхів у подальшій вашій роботі. Ви дуже багато позитивного нам сьогодні розказали. Шановні телеглядачі, я вам нагадаю, що ви зараз дивились в прямому ефірі телеканал Миколаїв, програма «Це вас хвилює». Ми говорили на різні теми, які хвилюють нас з вами. Це і весілля, і пенітенціарна служба, і рейдерські захоплення землі. Тож залишайтеся з нами на телеканалі Миколаїв, буде далі цікавіше. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був начальник головного територіального управління юстиції Миколаївської області Роман Везняк. І для вас сьогодні працювала Віолетта Орзінян. До зустрічі на телеканалі Миколаїв.